Ще два франківські двори стануть затишнішими. На вулиці Парковій та Молодіжній тривають ремонти прибудинкових територій. На реконструкцію мешканці чекали багато років. Тут відремонтують міжбудинкові проїзди, встановлять бруківку та облаштують паркомісця і доріжки. В загальному виходить 1400 квадратних метрів. Тут є 15 паркомісць повноцінних на цій великій ділянці. І там ззаду по вулиці та по міжбудинковому проїзду і ще планується зробити в районі 14 паркомісць. Щодо ремонтів, кажуть підрядники, радилися з мешканцями та досягли компромісного рішення. До того ж, за словами посадовців, завдяки таким проєктам вдається працевлаштувати велику кількість людей. Ще два двори стають кращими в місті Івано-Франківську. Продовжуємо роботу, даємо людям роботу, тому що на цих роботах багато працює робітників, адже брукування і ремонт дворів потребує багато робочої сили. Ну і тішимося, що ще два двори будуть дійсно гарними, буде благоустрій. Давно люди просили цього благоустрою. Якщо дозволить погода, завершити ремонтні роботи планують впродовж місяця. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.